Сольний концерт лауреата польських і міжнародних конкурсів, 10-річного скрипаля Назара Плиски-Пасічника, відбувся в Національному університеті Острозька академія 18 лютого. Під акомпанемент мами, солістки Варшавської камерної опери Ольги Пасічник, музикант виконав складні твори Арканджело Кореллі, Габріеля Марі, Анатолія Комаровського та інших визначних композиторів. Зокрема, мелодію «Ля мінор» Мирослава Скорика, більш відому під назвою «Свіча», Назар присвятив Небесній Сотні. Хлопчик каже, що репертуар підбирав сам, адже знає та виконує багато творів ще з 5 років. Його ж ідеєю було передати всі виручені від концерту кошти на допомогу бійцям АТО. Ми з Назаром подумали, а що було б, якби він дав концерт, і ця напруга для нього була надзвичайна, тому що в такому віці такі серйозні речі виконувати, але разом з тим давати концерти, виконувати будь-що теж неможливо. Тому він приклав максимум зусиль, але він загорівся цією ідеєю, шалено загорівся ідеєю, що саме благодійний це буде концерт і що кошти будуть зібрані для бійців АТО. Під час концерту було зібрано 4472 гривні. Ці гроші, а також передані випускниками-магістрами міжнародних відносин Острозької академії 2250 гривень, будуть використані на обмундирування студента, який вирішив піти добровольцем на схід України. Зазначимо, що Назар – це наймолодший виконавець, який давав сольний концерт Острозькій академії.